справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Христос воскрес! Воістину воскрес! На телеканалі ТВ4 тернопільська погода. 3 травня – останній день Великодніх свят. Світлий вівторок. Цього дня прийнято відвідувати родичів, друзів та знайомих. А чи сприятиме цьому погода – дивіться далі. Погода на 3 травня. Область. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла, вдень 16-21 градус тепла. Погода на 3 травня. Місто. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 18-20 тепла. Третього травня наші предки ставили на краю села стіл, вкривали його білосніжною скатертиною і ставили на нього хліб та сіль для того, щоб був хороший врожай. Я ж бажаю вам гарного врожаю у всьому. Гарного вам дня, хорошого настрою, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика «Ковальства». Миколинецька, 31.